бруняться. Забрюханий Поділ старим бомжем чалапає до ринку. Вітчизне пиво п'є якийсь дебіл і поглядає на гладку блондинку. Це місто мружиться крізь давню машкару. Одвічні цвинтарі обсіли кожну гору. З лихів психушки гави кажуть «кру», і тіні ходять жовтим коридором. На сонці топиться і крига, і земля, масніє суглинок, і підпливають схили. Під храмом жебрає безкрила янголя, а в магазині в когось крововилив. Довкола в розпалі весняний маскарад. Хто мертвого вдає, а хто живого. Час ліків і новокаїнових блокад, прозріння чистого і божевілля злого.